фанатинка. Підготувались для нього. З найкращими побажаннями моєго фанатика. Він колись грав в Орстрі, пам'ятаю. Коротше, ви так на Кривбас налаштовані. Так, серйозно. А як взагалі Кривбас? Ось перший сезон в УПЛ. Ну добре, почали, звичайно, так, придивляючись, а потім набрали форму і, думаю, на наступний сезон вже будуть претендувати на найвищі місця. Який прогноз? Що сьогодні буде на стадіоні? Ну, очікується, звісно, боротьба. Ну, я все ж таки думаю, Олександрія виграє боротьбу за п'яте місце. Ну, Ворскла, я вже думаю, вони догравають сезон цей. Можливо, навіть молодь якась вийде вже на майбутнє. Yeah!
Yeah.